Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Незважаючи на дві поразки, Сумдеуграція утримала лідерство після другого туру жіночого клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Баскетболісти Державного університету обмінялися перемогами з кременчуцьким Кременем КДЮ США 2, а от гандболісти Сумдеу двічі поступилися Дніпровському УДХТУ в першості України у вищій лізі. Футзальна команда «Футцентр Сумдеу» виїзною перемогою над Дніпровським РКЦ «Буд» відкрила собі шлях до 1/8 фіналу розіграшу Кубка України. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Другий тур жіночого клубного чемпіонату України з настільного тенісу відбувся у Сумах і завершився сенсацією. А якщо точніше, то двома. Дворазовий чемпіон України Сумдеуграція, у складі якої киянку Анастасію Димитренко з нового сезону замінила харків'янка Поліна Шумакова, і яка у першому турі національного чемпіонату, нагадаю, не зазнала жодної поразки, тур другий почала з перемоги 4-1 над командою Херсонського вищого училища фізичної культури. Потім Сумдеуграція в суху по 4-0 переграла Львівську політехніку, Херсонську Аделаїду і столичну Батерфляй Україну. День третій минув для команди Олександра Зайцева без неприємностей. Чемпіонки України здобули три перемоги 4-1 над Дніпряночкою і по 4-0 над Рогатинською Роксоланою і Київською ДЮСШ-3. А от заключний день другого туру став для Сумдеуграції днем розчарувань. Спочатку господарки не змогли приборкати дівчат зі столичного Гурмана, поступившись 2-4, а у заключному матчі туру зіграли усі 7 партій з львівсько-київським ДЮСШ-1 «Нафтогаз», вигравши лише 3 і віддавши суперницям перемоги у 4 мікроматчах. Ані досвідчена киянка Яніна Кокуніна, ані харківський дует Анна Храмцова і Поліна Шумакова не змогли знайти свою гру, втрачаючи командні очки. Додам, що Гурман став єдиною командою, яка у другому турі не зазнала жодної поразки, тоді як інші кривдниці нашої команди зазнали 5 поразок. Тож, з 34 очками, набраними у 2 турах, Сумдеуграція лишилася лідером національного чемпіонату, але відчуває гаряче дихання у потилицю від Гурмана, у якого теж 34 очки. Замикає трійку лідерів з 30 очками львівсько-київський ДЮСШ-1 «Нафтогаз», який у 2 заключних турах жіночого клубного чемпіонату України не збирається зупинятися на досягнутому. 2 непрості виїзні матчі 8-го туру першості України у вищій лізі проти одноосібного аутсайдера групи 1 кременчуцького Кременя КДЮСШ-2 зіграли минулого вікенду баскетболісти Сумського державного університету. Почавши першу зустріч з комфортних плюс 9 у стартовій чверті 27-18, підопічні Ярослава Ковальова ще до великої перерви втратили досягнуту перевагу, поступившись у другій 10-хвилинці 13-24 і почавши другу половину матчу з відставанням у 2 очки 40-42. А далі кременчуцька команда, палко підтримувана своєю торсидою, поволі збільшувала свою перевагу, довівши її у підсумку до 6 очок – 85-79. У складі сумчан кращим за результативністю став Ігор Стародуб – 18 очок, 7 підбирань, 5 передач і 3 перехоплення. 14 очок і 7 підбирань у активі Ігоря Кривича, 13 очок здобув для команди і виконав 9 підбирань Всеволод Чесак. Немає жодного сумніву у тому, що причини прикрої і неочікуваної поразки були проаналізовані і наступного дня сценарій повторного матчу був зовсім інший. Стартова чверть 26-20 на користь Сумдеу, який на ті ж 6 очок переграв Кременя і у другій чверті. Господарі спробували було схилити шальки Терезів на свій бік у третій 10-хвилинці, яку виграли 21-19. Але відповідь від політехніки була напрочуд потужною і результативною. 30-11 у заключному ігровому відрізку і 102-73 підсумковий рахунок 5-го виграного матчу за сезон. 23 очки і 5 підбирань у Віталія Ігнатченка. 19+5 у Ігоря Кривича, 19+8 у Всеволода Чесака, 18 очок приніс команді у цьому матчі Григорій Алтухов. Тож, з 21 очком баскетболісти Сумдеу на 5-му місці в турнірній таблиці групи 1. Стільки ж набрали харківські «Соколи», які зіграли на 16, як сумчани, а 12 матчів. На очко більше у Маріуполя, який провів 14 поєдинків. На очко менше наших баскетболістів має миколаївський «Ніко Баскет», втім у нього 4 матчі у запасі.
А от гандболісти Сумського державного університету наприкінці минулого тижня у Дніпрі зіграли з місцевим УДХТУ матчі четвертого туру першості України у вищій лізі, зазнавши двох поразок. Першу зустріч команда Максима Кунпана програла з різницею 11 м'ячів 26-37. Повторний матч дніпряни виграли з дещо меншою, але беззаперечною перевагою 30-26. Політехніки з вісьмома поразками у восьми матчах лишаються одноосібним аутсайдером вищого дивізіону, відстаючи від найближчих згори суперників – полтавського «Динамо» і того ж УДХТУ – на 6 очок. Але ці команди зіграли удвічі менше матчів, аніж сумчани. Змагання першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у Словенській Поклюці почалися для наших земляків, нагадаю, вельми вдало. Бронзою уродженки обласного центру Анастасії Міркушиної і уродженця Миколаївки на Білопільщині Артема Тищенка у одиночній змішаній естафеті. А от наступні види програми успіхами сумчан нас не порадували. У індивідуальній гонці, яку виграла олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті, випускниця СумДУ киянка Юлія Джима, Міркушина фінішувала лише 16-ю. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Юлія Жировок показала 20-й результат. Вікторія Семеренко у цьому виді програми лише 41-ша. У спринті Джима 20-та, Валентина Семеренко 25-та, Міркушина 46-та, а Жировок гонку провалила 85-й результат. Цими днями шостка приймала чемпіонат України з індор-хокею серед юніорів. Це юнаки не старше 2001 року народження. І Сумщина на цих змаганнях була представлена одразу трьома командами. Найкраще виступила перша команда господарів КДЮ США «Барса-1», яка виграла 12-1 у другої команди шосткинців, поступилася 1-6 майбутнім срібним призерам Вінницької «Олімпії», переграла 7-4 чернівецького «Боровісника», розгромила 9-0 коростенського «Спартака», виграла 4-1 у сумської «Здюшор Динамо» і з різницею лише один м'яч, 1-2, поступилася майбутньому чемпіону житомирському «Старту», ставши у підсумку бронзовим призером. Сумські динамівці Діани Тагієвої зупинилися за крок від нагород, а друга команда «Барси» завершила чемпіонат одноосібним аутсайдером 9-те місце. Голкіпер «Динамо» Богдан Товстолиткін, визнаний кращим воротарем, а приз кращого захисника дістався шосткинцю Єгору Махоткову. Національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, у складі якої восьмеро сумчан, на чемпіонаті Європи в Грузії на стадії групового раунду здобула дві перемоги – 9-4 над командою Туреччини і 2-0 над росіянами. Тож, з першого місця у групі підопічні заслужених тренерів України Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова вийшли до напівфіналу, який має відбутися сьогодні, і суперником українців у якому, скоріше за все, стануть італійці. Розгромна перемога над дніпровським РКЦ «Буд» з рахунком 8-1 у повторному виїзному матчі другого попереднього раунду розіграшу Кубка України після домашньої перемоги 5-2 відкрила сумському фуд-центру «СумДУ» шлях до 1/8 фіналу кубкового турніра. З цієї стадії боротьбу за почесний трофей починають 10 клубів екстраліги, так що суперник у сумчан буде вельми достойний. Жеребкування пар учасників матчів 1/8 фіналу має відбутися у четвер о 12-й годині в столичному будинку футболу. Ну а тепер до матчів п'ятого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, більшість з яких відбулася минулої суботи. Цікаві вони були насамперед тим, що результати ключових поєдинків впливали на конфігурацію лідерів турнірних таблиць у всіх трьох лігах АФС. З огляду на те, що чинний зимовий чемпіон Сумщини «Технологія» у матчі четвертого туру загальмував переможну ходу руменського рятувальника, першою для нього нічиєю, обмінявшись з руменчанами голами, для Лекс ВСК «Сумбуд», який зустрічався з одноосібним аутсайдером, дублем фуд-центра «СумДУ», це був шанс наздогнати лідера. І забігаючи наперед, скажу, що цією нагодою юристи таки скористалися. Саме вони відкрили рахунок на 20-й хвилині завдяки зусиллям Максима Ганжі, який майстерно виконав стандарт. У першій половині матчу команда Валерія Карацюби створила ще кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами суперників, але на відпочинок команди пішли з одиницею на табло. На початку другого тайму Ігор Шевкунов другим голом ускладнив завдання для фуд-центра «СумДУ-2», але на 47-й Денис Довгополов загострив інтригу щодо переможця у цій зустрічі. Більше того, на 50-й хвилині Олександр Дробоног взагалі зрівняв шанси команд на успіх і, здавалося, суперники підуть до роздягалень,
додавши до активу своїх команд по очку за нічийний результат. Але останнє слово за юристів мовив Максим Гаврась, гол якого за лічені секунди до фінальної сирени подарував Лекс ВСК «Сумбуд» не лише бонус у вигляді 3 турнірних очок за боротьбу до останньої надії, а й зрівняв шанси на чемпіонство з рятувальником. У ще одному матчі цього ігрового дня чинний зимовий чемпіон Сумщини «Технологія» дивовижним чином спочатку ведучи у матчі з «Комсервіс» 1-0, потім поступаючись 1-3, спромоглася завершити зустріч по-чемпіонськи з рахунком 7-3. Олексій Тюрін, до речі, за 7 хвилин оформивши у цьому матчі хет-трик, вийшов у лідери серед бомбардирів зимового чемпіонату АФС з 7 голами. А от у його команди, на жаль, це 4-та поразка. Тож, по завершенні першого кола лідерів в Суперлізі двоє з тією різницею, що у рятувальника матч з Сумихімпромом СДПУ у запасі. І його, до речі, ще треба виграти. Підопічні Гладова і Кравченка у 6-му турі зіграють з Технологією, і це, як на мене, буде найцікавіший поєдинок в Суперлізі. Втім, почувши ці слова, решта учасників зимового чемпіонату зроблять усе від них залежне, аби матчі фудцентра «Сумдеу-2» «Рятувальник» і комп-сервіс «Лекс ВСК «Сумбуд» стали не менш інтригуючими і результативними. Дай-то Бог! До свого очного протистояння у 5-му турі сервіс «Люкс» і «Динамо» підійшли у статусі пари лідерів вищої ліги з 3 перемогами і нічією у активі. І перемога однієї з команд виводила її на чисту першу позицію турнірної таблиці. Перевізники, схоже на те, прагнули одноосібного лідерства значно більше, аніж динамівці, які за традицією поточного сезону почали матч з номінальним кіпером, граючи 5 польовими. Вже на 2-й хвилині Ярослав Калашник вивів сервіс «Люкс» в лідери, давши суперникам зрозуміти серйозність намірів своєї команди. Відповідь «Динамо» була, якщо й не миттєвою, Валерій Шевченко забив на 10-й, втім не менш достойною – 1-1, і це вже цікаво. Шкода, але на цьому успіхи динамівців і завершилися. Під завісу першого тайму голом у незахищені ворота силовиків відзначився кіпер перевізників Олександр Казявкін. Ті майже відповіли, так і не оформивши свою відповідь реальним голом, а от у 2-му таймі сервіс «Люк» забив ще двічі. На 26-й відзначився Олег Новіков, на 45-й – Дмитро Грищенко. «Динамо» відчайдушно намагається виправити ситуацію, має кілька ледь не 100% моментів, принаймні для скорочення відставання, не говорячи про загострення інтриги у боротьбі за перемогу. Але примхлива фортуна того суботнього дня була не на їхньому боці. 4-1 на користь сервіс «Люкс», який святкує свою 4-ту перемогу, змусивши «Динамо» вперше відчути гіркоту поразки. У інших зустрічах у вищій лізі «Сагасітас» на останніх секундах завдяки голу Рикуненка з пенальті зміг таки здолати спротив Суми Обленерго 2-1. А у перенесеному матчі 4-го туру знову з різницею 1 м'яч 3-2 завдав поразки Грифону. «Сумдеу Барса» у політехнічному дербі забив «Інтернешнл» удвічі більше, аніж пропустив 6-3. Успіх «Сагасітас» у 2 зустрічах поспіль дозволив команді наблизитися до сервіс «Люкс», зрівнявшись у кількості турнірних очок з «Динамо». Закономірність такого просування вперед «Сагасітас» може підтвердити у поєдинку 6-го туру з «Сумдеу Барсою», якщо, звичайно, останній не зіпсує цих амбіційних планів. Інший середняк вищого дивізіону «Сніжківський Гранум» разом зі своєю «Торсидою» намагатиметься бодай відібрати очки у одноосібного лідера, і цей матч буде не менш цікавим. А аутсайдери «Суми Обленерго» і «Грифон» в очному протистоянні спробують поборотися за статус одноосібного. Напрочуд напружено з'ясовували стосунки у матчах 5-го туру команди першої ліги. У «Форза» був шанс на нічию у матчі з «Медінц», але на 48-й Роман Ступак не реалізував дабл-пенальті, тож 6-5 на користь медиків. «Бонвояж» виграв 4-1 матч у «Арсенала», четверо гравців якого побачили гірчичники, а Єгор Рябов навіть був вилучений з майданчика. «Спартак» видріпав перемогу у «Агросвіта» 3-2. Тріумф з таким ж рахунком взяв гору над Недригалівським «Олімпіком», а «Автомобіліст» дотиснув непоступливу Путильську «Ярославну» 4-2. До речі, про Рябова. КДК АФС відсторонила його на 8 календарних матчів, зобов'язавши сплатити штраф 1000 гривень за неприйнятну поведінку. До того моменту, поки він не сплатить вказану суму, Рябов не буде допущений до усіх матчів під егідою АФС, навіть по завершенні терміну своєї дискваліфікації.
Автомобіліст поступається «Спартаку» трьома очками, маючи при цьому матч у запасі. Першому здобути три очки у шостому турі буде значно легше. Він зустрічається з «Арсеналом», у якого кадрові проблеми, а от «Спартак» поміряється силою з «Тріумфом», і питання, хто у цьому матчі тріумфуватиме, залишається відкритим. Найцікавішим же матчем шостого туру буде поєдинок середняків і сусідів по сходинках турнірної таблиці – «Агросвіта» і «Медінса». Адже переможець, якщо він визначиться, впритул наблизиться до лідерів першого футзального дивізіону Сумщини. Жіноча футбольна команда Сумського державного університету взяла участь у першому розіграші Кубка України серед студентських команд. На півфінал сумчанки розгромно програли збірній столичного університету імені Бориса Гринченка 0-7, а у матчі за третє місце з удвічі більшою перевагою суперниць 0-14 поступилися Чернігівській юності політеху. Володарками ж почесного трофею стали кривниці сумчанок у напівфіналі, вигравши 2-1 вирішальний матч у збірної столичних університетів. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину грудня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!